Перше, що відзначив очільник Криворізької поліції, це зниження рівня злочинності майже по всіх напрямках. Однак випадки крадіжок, особливо квартирних, в деяких районах міста збільшилися в середньому на 20-30%. Є зниження, незначительне зниження по таким видам вуличної преступності, як грабежі. Це 1,5% в цілому по Криворізькій оперативній зоні. І маємо небольшое зниження до 8% іменно по розбоям. Що стосується тяжких преступлений, это убийство, у нас также процент снижения идет на данный период времени, и по тяжким телесным повреждениям, повлекшим смерть. Інгулецький район, в якому проходив прийом громадян, начальник поліції назвав мало не зразковим. Тут рівень злочинності має яскраву негативну динаміку. В целом по городу идет также рост по незаконным завладениям автомототранспортных средств, то по Інгулецькому району за 7,5 месяца ведется значительное снижение, это мы видим. Также по общему валу, по общему количеству краж, которые совершаются именно в целом краж, не считая только квартирных краж, а вообще в целом, то по Ингулецкому району даже процент краж, который совершается в целом, значительно ниже, чем у нас по городу. Здесь больше, скажем так, рабочее население, нет таких злачных мест, поэтому возможно в этой связи, мы так полагаем, в этой связи именно криминальная ситуация по Ингулецкому району относительно спокойная. Загальне зниження рівня злочинності по всіх районах міста відбувається, зокрема, завдяки цілодобовому патрулюванню вулиць, впевнений Валерій Лютий. Сотрудники управління, вони постійно знаходяться в режимі патрулювання. Центр управління нарядами, так називаємо диспетчерська, диспетчер бачить, розуміє, де знаходиться патруль. І в будь-який момент при отриманні інформації про вчинення правонарушення, або преступлення, або на любой сигнал работники полиции выезжают от 5 до 20 минут. Это способствует раскрытию по горячим следам многих видов преступления, такие как грабежи, уличная преступность, это хулиганство еще к тому же. Поэтому в этой связи стало работать лучше.